позапрошлому році робили таке анкетування і виявили, що кожна сьома родина в Україні має нашу продукцію. Було прийнято рішення співпрацювати з волонтерськими організаціями, з ЗСУ, з теробороними різних куточків України. І за перший місяць війни ми роздали близько 3000 матраців на різні потреби. І в бліндажі, і в блокпости. У 2014 році я виїхав з Луганської області, і я пам'ятаю той період. Я розумію, наскільки важливо відчувати підтримку з усім цим процесом переїзду. Колектив у нас класний, дружний. Хлопці з різних куточків України, і з кожним треба знайти якусь спільну мову. Працюємо злагодженими. Хлопці можуть зробити матрас за 3 хвилини, якщо треба. Навчилися говорити в нас теж наші діалекти українські і різні слова, і файно. Ну, вчаться, в нас вчаться, ми в них щось беремо.